Чайковського 2. Тут замінили стару металеву трубу на нову пластикову. Пластик не заростає водоростями, як і засувки нового зразку, розповідає бригадир Микола Вовчик. Пов'язано з тим, що труба прорвала на воді в будинок. Ну, згнила. Зробили заміну воду повністю від магістралі. Металеву гнилу викинули, там 70-та була. 50-ту кинули поліетиленову. Вона довше служитиме. Кількість синьо-зелених водоростей у водоймах, а потім і у мережах, збільшується з підвищенням температури повітря. Синьо-зелені водорості, вони становлять небезпеку для мереж водопостачання, оскільки розвиваючись в трубах, вони здатні утворювати великі колонії, через що труби швидше мережі швидше зношуються, і також може погіршитися тиск води, оскільки вони наростають на трубах, це додаткова корозія, через що знижується тиск у будинку, ну і руйнуються наші мережі, відбуваються витоки на трубах, пошкоджені. Для профілактики від наростання водоростів у трубогонах влаштовують промивки, тобто випускають воду з мережі через пожежні гідранти. Промивка триває 20-30 хвилин. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.